Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І зараз коротко про теми випуску. 8 тисяч експрес-тестів на коронавірус отримала Дніпропетровщина. Законопроект номер 3220. Допомога бізнесу чи удар по місцевому самоврядуванню? Чи зупиниться громадський транспорт у Дніпрі? Тренування в режимі онлайн, йога, танці та зарядка під керівництвом інструктора, але вдома. Дніпро весняний. Що квітне у центрі міста і як на це впливають нічні морози? Дніпропетровщина отримала 8 тисяч експрес-тестів на коронавірус. Поставка прилетіла із Китаю. Окрім того, Дніпропетровщина отримала понад 5 тисяч масок і 200 респіраторів для медиків. Окрім швидких тестів, область має тепер і тест системи для ПЛР-аналізу – полімеразно-ланцюгової реакції. Зверніть увагу на цю абревіатуру, тепер ми її будемо вживати і чути все частіше. Такі тест системи дають більш точний результат. Із столиці до Дніпра медичні засоби допомогли транспортувати поліція і Нацгвардія. Ми будемо їх розповсюджувати по нашим двом госпітальним базам у Дніпрі і Кривому Розі. І це значить, що всі наші 34 медичні бригади, які спеціально виїжджають на підозри на коронавірус, вже забезпечені всіма необхідними засобами індивідуального захисту. Як повідомили фахівці, експрес-тести поки що не застосовують, лікарі відпрацьовують інструкції. Усіх наразі тестують звичним лабораторним способом. Про 97 випадків зараження коронавірусом повідомив Віктор Ляшко, головний санітарний лікар України. Це дані станом на 13-ту годину 24 березня. Два випадки на Дніпропетровщині. Одна людина одужала, троє померли через ускладнення. Ще 13 нових випадків зафіксували у Чернівецькій області. Захворіли ті, хто контактував із зараженими раніше. У Дніпрі ж за минулу добу із ознаками гострих респіраторних захворювань по допомогу звернулися 684 людини. Відмічаємо позитивну динаміку, тобто ми відмічаємо зменшення кількості грипу і грипоподібних захворювань серед населення України. Тому це може опосередковано свідчити, що карантинні заходи будуть давати свій позитивний ефект. І відсутність стрімкої динаміки розвитку і поширення коронавірусної хвороби на території України – це, знову ж таки, один із моментів заходів, превентивних заходів. І окрім того, Віктор Ляшко вкотре закликав носити захисні медичні маски. Додав, що такі вже є в аптеках. Ми зателефонували вибірково у 5 аптек міста, в усіх отримали відповідь – медичних масок у продажі не мають. Замовлення зробили, проте коли прийде поставка, точно сказати не змогли. Із Києва в інфекційну лікарню Дніпра автобусом доставили 55 евакуйованих українців. Вони прибули потягом із Латвії. Серед них – мешканці Дніпропетровської та Запорізької областей, міста Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Марганця, Харкова, Авдіївки. А також 4 водії автобази Дніпропетровської обласної ради, які були у захисних костюмах. Людей із інших областей відправляють по домівках, залишаються тільки пасажири з Донеччини. У всіх взяли аналізи на коронавірус, результати з'являться протягом доби. Наразі самопочуття у всіх добре, симптомів хвороби немає. Тому людей мають перевести з лікарні у центр обсервації. Я нагадаю, ввечері 23 березня до Києва прибув потяг із Риги. Він прямував через Вільнюс і Мінськ. Усього приїхали кілька сотень евакуйованих українців. МОЗ повідомило, що всі пасажири пройшли температурний скринінг. У 5 встановили підозру на коронавірус. Їм провели швидкі тести. На час виконання тестів потяг залишався на санітарній зупинці. Результати негативні. Всі евакуйовані підписали згоду на самоізоляцію.
комендантська година, обмеження пересування та інші розпорядження. Введення надзвичайного стану через пандемію коронавірусу – питання поки відкрите. За законом, пропозицію президенту щодо запровадження надзвичайного стану має надавати РНБО. Але у випадку пандемії це може зробити і уряд. Рішення про впровадження надзвичайного стану могли розглянути вже сьогодні, 24 березня, на позачерговому засіданні Верховної Ради. Втім, вирішення питання поки відклали. Ініціаторами жорсткого сценарію наразі виступають міністр охорони здоров'я Ілля Ємець і глава МВС Арсен Аваков. Попри те, що надзвичайна ситуація наразі діє у Київській, Житомирській та Чернівецькій областях, зазначає адвокатка Майя Сергєєва, адміністративні протоколи і кримінальні провадження за порушення карантинних заходів вже не рідкість. Уже составлено 1415 административных протоколов о нарушении правил карантина. Из них 838 на работников предприятий, 283 на руководителей торговых учреждений питания, 153 на водителей транспортных средств, 136 на руководителей предприятий. В суд направлено 1358 административных протоколов. В единый реестр досудебных расследований внесено 9 уголовных производств статей нарушения санитарных правил и норм по предотвращению инфицированию болезней массовых отравлений. Із 23 березня у Києві призупинили рух громадського транспорту. Пасажирським перевезенням можуть скористуватися тільки за перепустками. Цей документ буде лише у медпрацівників, рятувальників, правоохоронців, працівників аптек і продуктових магазинів. Чи очікує на Дніпро київський сценарій, розбирався Стас Коновалов. Через карантинні обмеження трафік автобусних перевезень зменшився майже наполовину. Деякі маршрути взагалі тимчасово не обслуговують. Дніпряни скаржаться на незручності, втім переважно розуміють необхідність заходів. Днем хорошо, а рано утром дуже плохо. Все, люди стоять, чекають, Бог знає скільки. Все, я, звісно, в тупіці сажусь. Ми сіли 10 чоловік і їдемо без остановок. Це не діло. Ну, я зараз просто не користуюся, тому що вхожу в ситуацію, ну, що зараз вірус в країні, з транспортом у нас проблема, по 10 чоловік пускають. Ну, я стараюсь тут рядом пішочком пройтись. Так что стараюсь не пользоваться, но далеко не езжу, а близко могу пройти, позволяет еще возраст. Вот я сегодня вышла из дома, еще 10 не было, и вот никак. Потому что 10 человек берут, то вообще трамвай заворачивает, в тупик становится, надо следующего ждать. Ну, проблемы есть, конечно, ну, надо с оптимизмом все, еще раньше выходить. У міському департаменті транспорту кажуть, окрім пасажирів, обмеження сильно вдарили по автопідприємствах. З кожним днем кількість автобусів на маршрутах меншає, збитки ростуть, а запаси палива закінчуються. Якщо казати про бюджетні саме кошти, тобто кошти міста, то це тільки робота електротранспорту. І зараз збитки підрахувати дуже важко. Якщо казати по автопідприємствам, всі з яких є приватними, то щоденно навіть при такому режимі руху, зараз йде втрата близько 700-900 тисяч гривень щоденно. Це якщо ми будемо рахувати тільки паливо та зарплатню водія в розмірі 300-400 гривень. Тобто це дуже така мала зарплатня. Прогнозувати подальшу роботу транспорту у міському департаменті не наважуються. Мовляв, готуються до трьох можливих сценаріїв. Ми зараз, як департамент транспорту і транспортної інфраструктури, розробляємо три різних плани. Тобто в нас є три плани на найближчі півтори тижні. Це найбільш песимістичний на час, якщо буде об'явлено зараз чрезвичайний стан по країні. Це такий помірений, скажімо так. Тобто, як ви зараз бачите, у нас природня, скажімо так, кожного дня зменшується пасажиропоток в середньому зараз вже там на 5-6%. І так само і кількість рухомого складу на лінії зменшується на 5-6%. Тобто це помірений сценарій. Є оптимістичний, скажімо так, сценарій, але його вірогідність досить мала. Тобто це те, що зараз воно так законсервується, скажімо так, в такому режимі, як воно зараз працює, і продовжиться найближчим там тиждень, два-три, скільки потребує для карантинних заходів. Сьогодні наша комісія з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій буде розглядати всі ці три сценарії, і вона буде виносити рішення.
У разі найгіршого сценарію – припинення руху громадського транспорту – чиновники закликають підприємства розробляти плани з перевезення своїх працівників до місця роботи. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. І 24 березня Дніпровська комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення обмежити доступ містянам до громадського транспорту. Користуватися ним зможуть тільки співробітники екстрених і комунальних служб, що забезпечують життєдіяльність міста, а також співробітники підприємств критично важливої інфраструктури, лікарі, аптекарі. Цим людям оформлять спеціальні перепустки. Вони будуть діяти тільки при наявності посвідчення особи. Зупинки, тротуари, під'їзди і площі. Громадські місця у Дніпрі почали дезінфікувати. Поки що поза увагою влади лишаються дитячі майданчики і квартири містян. Ніхто не дезінфікує оселі. На цьому наголошують і комунальники, і служба надзвичайних ситуацій. Така увага до цього питання виникла тому, що приводом санобробки можуть скористатися шахраї. Зараз ми в Новокодацькому парку Дніпра. Тут одразу декілька дитячих майданчиків, і тому це місце дуже популярне для прогулянок з дітьми. Але, як бачимо, сьогодні малечі тут небагато. Родини, які все ж наважились на прогулянку, тримаються подалі один від одного. Їжі на вулиці не вживають і наполягають, карантину дотримуються. Кажуть, єдине, чого бракує під час ізоляції – це свіже повітря. Ми живемо просто в 2 метрах від парку і з 3 дітьми вдома, дуже важко сидіти вдома. Тому є можливість вийти в парк, так як тут мало народу, і ми стараємося хоча б півчаса побути на свіжому повітрі. Ми за тиждень перший раз вийшли. В транспорті не їздимо, ми приїхали на своїй машині. Просто бачили, що тут людей немає, вирішили зупинитися, вийти прогулятися. Якби тут були люди, ми б, мабуть, не вийшли. Ми не збираємося компанії великі, ми виїжджаємо на годину у парк, знаємо, що тут мало дітей. Тут нікому навіть підходити, якщо ви звернете увагу, немає людей в парку. Торкатися гойдалок та ігрових приладь люди не бояться. Хтось прийшов у теплих рукавичках, інші запаслися антисептиками і спиртовими серветками. Поки що це єдині засоби боротьби з вірусом. Тим часом у під'їздах багатоповерхівок усі поверхні обробляють хлоровмісним розчином. До такої роботи міські департаменти долучили 70 комунальників. Перші дезінфекції відбулися на житлових масивах «Червоний камінь», «Покровський» і «Тополя». Прежде всего мы занимаемся дезинфекцией первых этажей и пролетов, а также лифтов. Не планируется никакая обработка квартир. То есть если кто-то вам звонит в квартиру, говорит о том, что у нас планируется санитарная обработка, вы четко должны знать, что это мошенники. У такому випадку телефонуйте 102. Комунальники наносять розчин за допомогою бензинових та вакуумних розпилювачів. Їх придбали напередодні. Всього 210 штук. Невдовзі аналогічні процедури почнуть проводити в громадських місцях і транспорті. К концу тижня, я думаю, ми почнемо обробку центральної частини міста, тобто непосередньо тротуарів і місць великого скоплення людей. Такі обробки по області проводить і Державна служба надзвичайних ситуацій. На сьогодні вже такі заходи відбулись по місту Дніпро, в місті Покров. Сьогодні відпрацьовано Кривий Ріг, Апостолово і вчора Жовті Води. Це і зупинки громадського транспорту, дороги, площі якісь, де багато людей скупчуються. Санобробка буде регулярною. Коли її проводити і на яких вулицях, надзвичайники узгоджують з місцевою владою. По Дніпру ми будемо в п'ятницю, може ще на вихідних. Ми використовуємо нашу аварійно-рятувальну техніку з пожежних машин і також ручні оприскувачі, якщо є на озброєнні в наших підрозділах. Засоби для дезінфекції надзвичайники отримують від одного з дніпропетровських заводів. Користуються розчином хлору, води і спеціального порошку. Запевняють, пропорція не шкідлива для людей і тварин. Повертаємось у Новокодацький парк. Місцеві мешканці кажуть, безпечних дезінфекцій не вистачає і на дитячих майданчиках. Я вважаю, що треба дезінфікувати. До карантину було багато дітей, котрі тут гуляли. І собаки бігають, і діти бігають, і все одно є якась інфекція, яку можна було б убрати. Це було б здорово на самом деле, але все одно це не повод йти всій толпою тут гуляти. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.
Всеукраїнський карантин вплинув і на Податковий кодекс України. Так, 17 березня Верховна Рада підтримала законопроект номер 3220 про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів про підтримку платників податків на період здійснення заходів, спрямованих на запобігання COVID-19. Згідно із законопроектом, із 1 березня до 31 квітня фізичні і юридичні особи звільняються від певного переліку сплат до бюджету. А саме, відміняється єдиний соціальний внесок для самозайнятих осіб і тимчасово звільняються від земельного податку та оренди на нерухомість і землю. Останнє, в свою чергу, зазначає голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів, може негативно вплинути на бюджети міст і громад. На них, каже, і так чимале навантаження у частині забезпечення витрат на заходи по боротьбі із коронавірусом. Тільки на минулому тижні, за підрахунками, було припинило роботу більше 700 тисяч фізичних осіб-підприємців. Це колосальні втрати для місцевих бюджетів. Відбудеться зменшення зборів за рахунок, які раніше були, за рахунок туристичного збору. Надходження, за даними Асоціації міст України, до місцевих бюджетів скоротиться приблизно на 13%. Тобто все це в сумі призведе до того, що місцеві бюджети недоотримують більше 15,5 мільярдів гривень. Фітнес-інструктори, тренери, хореографи продовжують працювати і майже не втрачають клієнтів. Але й правил карантину не порушують. Урізноманітнити своє дозвілля під час карантину пропонують танцями або йогою. Вона може зміцнити не лише фізично, а й духовно, принаймні так стверджують фахівці. Як продовжувати або розпочати тренування у домашніх умовах – дивіться далі. Девчонки, всем привет! Как меня слышно? Надеюсь, хорошо. Да, вижу ваши руки. Супер! Надеюсь, вы хорошо провели время с прошлой тренировки, ваше тело успело восстановиться. И сегодня у нас будет новая связочка. Сегодня мы с вами сделаем стойку с переходом и небольшой танцевальный элемент. Знайомтесь, це Оксана. Вона викладає танці на пілоні. Від початку карантину інструкторка перевела свої заняття в режим онлайн. Так можна не полишати улюбленої справи і турбуватися про взаємну безпеку. Програма тренувань, звісно, трошки інша, підлаштована під домашні умови. Ми прокачуємо тіло, розтягуємося, отрабатуємо елементи і трюки, які необхідні в танцях на пілоні, але які можна виконати без нього. Це різні стойки, упори, танцювальні переходи, які ми робимо возле пілона, коли танцюємо. При цьому, як їх виконати, ми добре розмінаємося, розігріваємо тіло і вже потім пробуємо отрабатувати елементи, які необхідні. Вначале ми з вами зайдемо в стоечку, піднімаємося наверх, округляємося з виходом на грудь. Опускаемся, делаем мах, волна, опустились, сели. Охочих танцювати на карантині майже 80% усіх учнів. Оцінили такий формат і колишні вихованці, які переїхали з Дніпра. До онлайн-занять Оксани долучилися в Криму, Америці та навіть Ірані. Саме цим уроки в мережі тренерці і подобаються. Це усіх зближує, поєднує у міжнародну танцювальну спільноту, хоч це й незвично, пояснює інструкторка. Це другий тип спілкування, більш дружелюбний. Да, тобто ми тепер бачимо дома друг друга, приходимо друг другу в гості. Це зовсім по-другому, але точно так же інтересно. І ми продовжуємо займатися своїм тілом і не втрачаємо форму, що теж дуже приємно. Заняття тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця о 7 вечора. Тривалість одного – півтори години. Але групи досить компактні. Найбільше 9 учнів одночасно. Коли чоловік у мене на занятті, то я його бачу, можу підкоректувати правильність виконання, прослідити за тим, щоб він не травмувався, щоб все пройшло успішно. Коли це йде онлайн-трансляція, тут все-таки чоловік відповідає за своє здоров'я самостійно, за те, як правильно він виконує практику. Ну, ми завжди раді новим ученикам, тому якщо есть у кого-то желание попробовать или присоединиться, конечно, мы всегда будем рады. Задача максимально округлить спину, чтобы не упасть на спину, а прокатиться. И прокатываемся. И еще.
Приєднатися до занять можна через інстаграм тренерки. Поціновувачі більш спокійних та умиротворених навантажень у мережі знайдуть уроки з йоги. Ми хочемо, щоб в цих умовах жителі України піднімали свій імунітет, були здорові, могли заботитися о своєму здоров'ї, не виходячи з дому. Крім того, це дійсно значительно дозволяє улучшити емоціональний фон чоловіка. А в цих умовах це теж дуже важливо. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Не лише пандемічний спалах, а й квітковий сьогодні дослідили наші журналісти. Весна шириться півкулею швидше за коронавірус. Тому під кінець випуску долучайтеся до віртуальної подорожі за квітчаним Дніпром. Екскурсія від нашої Юлії Бублик. Уявіть, ви вдома на диванному карантині, телевізор мовить про хвороби, пандемію, дезінфекцію і транспортні колапси. Але природі за вікном байдуже. Там з'являються бруньки, травичка і, звичайно, перші квіти. Я зараз не закликаю начхати на самоізоляцію, а навпаки пропоную віртуальний тур квітучим центром Дніпра. Рушаємо від офісу 9 каналу. Куди – поки що самі не знаємо. І перша на шляху – абрикоса. Зазирає комусь у вікна. Ці кущики всім знайомі, називаються форзиція. Вона у Дніпрі поширена. Зараз квітне аж 5 видів. Через дорогу на набережній барбарис. На ньому і торішні ягоди, і цьогорічні бутони. Розквітають нині і кущі мигдалю. Поряд височіють вишні на будь-який смак і колір. У ботанічному саду Дніпра кажуть, у них за парканом уже квітнуть гібридні персики і нектарини. Із трав'янистих рослин зараз буяють горицвіти, сонтрава і анемони. Особисто квітка лісової анемони нагадує полуничну, але під час прогулянки її цвіту ми так і не побачили. Натомість зустріли одинокий гіацинт, кілька тюльпанів, килими калюжниці і навіть ранні кульбаби. Весна почалася теплом, а зараз вередує. Вночі на термометрах від'ємні температури. Директор ботанічного саду запевняє, такі нетривалі морози не дуже вплинуть на цвітіння рослин. Хіба що абрикосів буде менше, тому що бджоли не літають. І збираюся квітуватися напередодні вихідних. Магнолія купу, зараз вона затрималася, так як в п'ятницю була, так і залишилася. Тобто не розкупила свої квіти. Щойно потеплішає, магнолія своє надолужить. Цвітіння дерев, кущів і трав'янистих рослин поки що набирає обертів. Активна фаза розпочнеться при середній температурі 5-10 градусів тепла, тож чекати лишилося недовго. Але поки маємо карантин, доводиться милуватися квітами на підвіконні. У мене вдома, наприклад, квітне антуріум і орхідеї. А у вас? Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
На продовження дивіться прогноз погоди і дайджест культурних новин. Я не прощаюся. Далі в ефірі актуальне інтерв'ю. У студію запросили політолога. Будемо говорити про економічну та політичну ситуацію у світі та в Україні. Залишайтеся.